плакати, наче востаннє. Для цього не треба бути святим чи вчитися каятися за посібниками з етики. Мріяти, наче востаннє. Усмішка буде така ж, як і тоді, коли лице було у веснянках, усмішка якої не видно ззовні. Це унікальний марафон, він є дивовижним, тому що насправді ціль, яку ми поставили, вона є такою, здається, нереальною, але вона дуже важлива і дуже потрібна. В нас є чудовий кардіоцентр, де дійсно рятують дітей. І рятують дітей безкоштовно. І роблять абсолютно унікальні операції, які навіть не роблять за кордоном. І дуже багато дітей з усіх куточків України, з усіх сіл, з маленьких регіонів привозять саме туди, де колектив неймовірної людини Ільї Ємця бореться за кожне маленьке життя. І дуже хочеться, аби дійсно діти лікувалися в Україні, аби вони не виїжджали за кордон, тому що у нас немає якихось інструментів, у нас немає якогось необхідного обладнання, хоча в нас є чудові лікарі. Власне, виникла така класна ідея запустити марафон, такий марафон доброти, 1000 книг за 3 дні. Чому 1000 книг? Тому що саме стільки книг потрібно продати, аби купити якісні інструменти в операційну кардіоцентру, якими будуть оперувати саме немовляток, найменших пацієнтів. І це книга, яка об'єднала 26 відомих журналістів, чудових людей, які об'єдналися, аби зробити світ краще. Видати таку книгу, упорядником є Олексій Сергійович Нагорний. Вартість однієї книги 250 гривень, 1000 примірників – це 250 тисяч гривень. Чому 3 дні? Тому що до Дня серця в Україні залишилось 3 дні. І в п'ятницю буде дуже велике свято, саме День серця, і ця книга повинна рятувати маленькі сердечка.